Нації вмирають не від інфаркту, нації вмирають тоді, коли їм відбирає мову. І ця проблема актуальна навіть на початку 21-го століття, сказала наша видатна сучасниця Ліна Костенко. Я скажу більше. На жаль, і після 3 років після Революції Гідності і Європейського курсу України, і через 25 років української незалежності українське телебачення, на жаль, залишається російськомовним. Ми в цьому залі зробили досить багато для того, щоб українське телебачення було українським. Ми вивели російський інформаційний продукт з квоти європейського, і ви сьогодні можете побачити дуже багато програм, які нічим не поступаються у якості російським програмам. Ви сьогодні не бачите на українському телебаченні дуже багатьох, раніше вже знайомих російських акторів. Але наступний крок, який ми можемо сьогодні зробити для того, щоб українське телебачення було б ще більш українським по суті, це прийняти закон про 75% української мови як мінімальна кількість української мови на телебаченні. Насправді, я би ставила питання так. Це принизливо говорити, що українська мова має бути присутня по мінімум 75%. Українське телебачення має бути і українським, і україномовним. Ми можемо говорити про граничну кількість мови інших національних меншин, які проживають на території України. І це 25%. Цей законопроект, цей закон, якщо ми його з вами приймемо, і я дуже сподіваюся, що ми цей крок зробимо, він носить перехідний характер, насправді. Тому що ви знаєте, що в нас на розгляді є багато законів про мови, державні мови в Україні. І це важливо сьогодні прийняти і затвердити те, що в Україні головною є українська мова. І це стосуватиметься і сфери культури, і інформаційної сфери. Відповідно, сьогодні цей перехідний етап може передбачати цілу низку технологічних кроків, які дозволять нашим виробникам українського медіапродукту насправді не постраждати, а отримати преференції. Ми з вами, коли вводили квоти на українську пісню, всі казали, що це не буде працювати. Сьогодні це не просто працює в інтересах споживача, це розвиває українську культуру. Співаки, виконавці, студії звукозапису, всі говорять в один голос. Ніколи не було такого попиту, ніколи не було таких черг, ніколи не було таких можливостей для розвитку української культури, як сьогодні. Цей закон створить ще більше відповідних умов. Кримськотатарська мова вже в законопроекті зараховується до квоти української мови, і ми подумаємо над ще механізмами, яким чином ми можемо кримськотатарську мову захищати сьогодні в Україні. Але сказати я тут хочу про невчасно і недоречно, як на цій трибуні виступав один із наших колег. Так от я вам хочу сказати, що чомусь за часів Януковича вчасно і доречно було призначати на посаду міністра оборони росіянина, який знищував українську армію і підривав обороноздатність українців, відкриваючи двері російському агресору в своїй країні. Невчасно і недоречно вам було 25 років будувати сильну українську державу. Сьогодні, я вам хочу сказати, дуже вчасно і доречно бачити Україну сьогодні трошки більше, ніж інтереси своїх партійних босів і фінансистів, і інтереси держави, яка розв'язала проти України війну. Сьогодні невчасно з цієї високої трибуни лобіювати російський інтерес, бо російська мова на телебаченні – це інтереси Росії.